Вітаю учасників конференції, колег. Поступово ми переходимо до технологій забезпечення навчального процесу, комп'ютерних технологій. Попередній виступ трошки затронув тему хмарних технологій, тому мій виступ буде сконцентрований саме на хмарних технологіях та їх застосуванні у дистанційній освіті. Глобальні тенденції інформатизації суспільства засвідчують важливу роль обчислювальної техніки та комп'ютерних мереж у генеруванні та обробці постійно зростаючих об'ємів інформації. Високий рівень інтеграції інформаційно-комунікаційних технологій з усіма сферами людського життя має враховувати можливість якісного доступу до електронного контакту у будь-який час, незалежно. Трішки голосніше або мікрофон. Незалежно від місця перебування апаратної платформи чи використовуваного пристрою. Наступний слайд, будь ласка. Останніми роками спостерігається зміна культури використання програмного та апаратного забезпечення комп'ютерної техніки. Поява інноваційних комп'ютерних пристроїв, таких як смартфони, планшети, електронні книжки тощо, значною мірою сприяє розробленню нової мережевої архітектури доступу до інформації. Відбувається поступовий перехід від застосування класичних десктоп- та клієнт-серверних рішень до хмарних технологій, головними конкурентними перевагами яких є простота використання, відсутність витрат на технічне обслуговування, браузерна модель доступу, високий рівень захисту інформації та технічна підтримка 24/7. Наступний слайд, будь ласка. З 2007 року провідні IT-компанії світу, такі як Google, Oracle, Amazon, IBM та Microsoft, пропонують інфраструктуру веб-сервісів, які надають клієнтам віддалені розподілені обчислювальні потужності та можливість збереження даних у хмарі. Їх архітектура передбачає організацію роботи користувача на відстані від фізичного розміщення техніки і дозволяє використовувати потужні ресурси дата-центрів з будь-якого комп'ютера. За даними американської аналітичної компанії IDC, загальний ринок хмарних технологій у 2012 році становив приблизно 40 мільярдів доларів, а у 2016 році, за прогнозами експертів, цей ринок зросте до 100 мільярдів доларів. Наступний слайд, будь ласка. Національний інститут стандартів і технологій США наводить таке визначення хмарних обчислень або хмарних технологій. Це модель забезпечення повсюдного і зручного мережевого доступу за вимогою до загального пулу конфігурованих обчислювальних ресурсів, наприклад, мереж передачі даних, серверів, пристроїв зберігання даних, прикладних програм і сервісів, як разом, так і окремо, які можуть бути оперативно надані і вивільнені з мінімальними експлуатаційними витратами та зверненнями до провайдера. Інакше кажучи, хмарні обчислення або хмарні технології – це симбіоз програмного та апаратного забезпечення, крос-територіальний доступ до необхідних конкретному користувачів ресурсів. На сьогодні виділяють три типи сервісів, які надаються хмарними технологіями. Це програмне забезпечення як сервіс, платформа як сервіс та інфраструктура як сервіс. Наступний слайд, будь ласка. Програмне забезпечення як сервіс – це модель, за якою користувачам надається можливість самостійно обирати необхідне програмне забезпечування і сплачувати лише за його фактичне використання. Платформа як сервіс – це модель, за якою користувач отримує платформу з операційною системою та базовими прикладними сервісами. Платформа як сервіс дозволяє розробляти, тестувати, розгортати власні програмні продукти без значних інвестицій в інфраструктуру та програмне середовище. Інфраструктура як сервіс дозволяє орендувати комутаційне обладнання, сервери, дата-центри та надає гнучкі можливості щодо масштабування такої інфраструктури в залежності від конкретних потреб у реальному часі. Класичним прикладом використання хмарних технологій є електронна пошта у її сучасному розумінні. Більшість приватних користувачів, окрім корпоративних, вже відмовились від використання поштових клієнтів на зразок Microsoft Outlook чи ZBET, надаючи перевагу роботі з електронною поштою за допомогою веб-інтерфейсу. За таким принципом працюють поштові сервіси Gmail, Hotmail, Yandex, Mail.ru та інші. Чітка тенденція до віртуалізації програм, які найчастіше використовуються більшістю користувачів, текстові та табличні процесори, аудіо та відеоплеєри, редактори графічних файлів та презентацій, виявляється в активній розробці їхніх мережевих аналогів, реалізованих у хмарі. Хмарні сервіси останніми роками набули широкого застосування у сфері надання освітніх послуг для навчальних закладів різних типів. Використання таких сервісів суттєво розширює шляхи та методи обробки масивів інформації. Позитивним фактором у доступності таких сервісів виступає власна можливість обирати саме такі технології, які, на думку конкретного користувача, надають йому найбільш широкі можливості для досягнення навчальної мети.
На сьогодні хмарні сервіси надають цілісну платформу для організації повноцінного колективного навчання, що дуже важливо, зокрема в дистанційній освіті. Наступний слайд, будь ласка. Перспективним напрямком використання хмарних технологій в освіті виступає формування віртуального навчального простору, відкритого для кожного. Сучасні інформаційно-комунікаційні технології забезпечують учасників такого простору гнучкістю пошуку, впорядкування та використання різноманітних джерел інформації з метою запозичення передового досвіду і педагогічних практик, сприяючи саморозвитку та самоосвіті особистості. Khan Academy, Udacity та Partners in Learning Network виступають яскравими прикладами таких рішень, надаючи будь-якому користувачеві доступ до безкоштовних банків даних різної навчальної тематики. У більшості випадків освітні установи витрачають великі кошти на розбудову та підтримку власної IT-інфраструктури, спеціалізованого приміщення з серверним та комутаційним устаткуванням, організацію каналів безперебійного зв'язку, навчання та оплату праці IT-працівників, купівлю та оновлення програмного забезпечення. Такий організаційний підхід призводить до неефективного використання фінансових і людських ресурсів, слабкої масштабованості розгорнутих систем. Натомість більш рентабельним в цьому контексті виявляється аутсорсинг, оренда у спеціалізованої компанії, розвиненої та налагодженої IT-інфраструктури разом з кваліфікованими фахівцями. Освітні установи, які планують впровадження у свою роботу сучасних дистанційних технологій, мають звернути увагу на рішення, що базуються на хмарних технологіях. Організація навчання за дистанційною формою у хмарі передбачає використання спеціальних систем управління навчальним процесом або навчальним контентом. Огляд ринку програмних засобів для організації дистанційної освіти з використанням хмарних технологій засвідчує певну відмінність підходів розробників у визначенні базового та додаткового функціоналу своїх систем. Така варіативність надає IT-підрозділам можливість вибору найбільш оптимальних сервісів для організації системи дистанційного навчання на основі хмарних технологій. Серед лідерів ринку освітніх систем для організації дистанційного навчання можна виділити такі компанії, як Adobe Connect, Creative College, Docebo, Haiku, Moodle Rooms та OpenClass. Дамо порівняльну характеристику можливостей та переваг цих компаній. Adobe Connect. Складовими модулями Adobe Connect виступають Adobe Meeting, який відповідає за організацію інтернет-семінарів та відеоконференцій, Adobe Training, дозволяє створювати, проводити та адмініструвати дистанційні курси, та Adobe Events, управління життєвим циклом дистанційних курсів, реєстрація та оцінювання студентів, сповіщення про результати навчання, генерація загальної звітності тощо. Creative College, російська розробка, забезпечує безлімітну підтримку користувачів. До складу сервісу входять такі компоненти, як індивідуальне робоче місце, кабінети, навчальні класи, візитівка, RSS, система реєстрації, планування, тестування та анкетування користувачів. До себе передбачає преміум підписку або SaaS-доступ з підтримкою від 5 до 2 тисяч користувачів, забезпечує інтеграцію з такими соціальними мережами, як Facebook, Twitter, LinkedIn, платформами телеконференцій, Adobe Connect, BigBlueButton, Cisco Webex, OnSync, Teleskill та онлайн-магазинами на зразок Google Apps та Marketplace. Система Haiku дозволяє створювати веб-сайти, організовувати колективні діяльності та проводити оцінювання. Характерними особливостями цього сервісу є підтримка необмеженої кількості користувачів та інтеграція з Google Docs. Moodle Room. Moodle Rooms – це колабораційний сервіс компаній Moodle, Netspot та Blackboard, що базується на open-source технологіях. Користувачі Moodle, Angel LMS, Leon LMS та Sakai для своєї роботи можуть використовувати єдиний репозиторій навчальних об'єктів. Також можна виділити OpenClass – перспективний та безкоштовний сервіс, який має гнучкі можливості для масштабування і зараз знаходиться на стадії бета-тестування. Користувачам доступні списки курсів та розклад занять, журнал оцінок, модулі завантаження файлів та звітів щодо виконаних завдань, можливість створення власних робочих груп. Підбиваючи підсумок, можу сказати, що хмарні технології є визнаним трендом розвитку мережевої архітектури на найближчі роки. Перспективи широкого використання хмарних технологій у системі дистанційної освіти полягають у створенні відкритого інформаційного простору, в якому можливий вільний доступ кожного слухача до дистанційних курсів, проведення онлайн-консультацій, користування електронними базами даних, обмін навчальними матеріалами, інтеграція з соціальними мережами, формування робочих груп та проведення відеоконференцій. Дякую за увагу. Ваші питання.